Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Миколу Трофимчука, 12-річного хлопчика, якого уразило струмом у трансформаторній буці в селі Лавчина Теребовлянщині, провезли до Київського центру термічної травми і хірургії. Про це повідомив головний лікар дитячої обласної лікарні Григорій Корицький. Він розповів, хлопця привезли до Київської лікарні сьогодні о 8-й годині ранку. Там його оглядають лікарі. Нагадаю, 20 жовтня о 21:30 у важкому стані дитину після ураження струмом провезли до Тернопільської обласної дитячої лікарні. За словами обласного експерта з опікової травми і пластичної хірургії Ярослава Головатого, у хлопця глибокі опіки м'язів. Струм пройшов через ліве плече до ноги. За словами старшого інспектора відділу ювенальної превенції Миколи Подлецького, 20 жовтня троє однолітків зайшли на дитячий майданчик у селі Лавче. Там хлопці гралися у кованки. Один із них заховався у трансформаторній буці, де випадково доторкнувся до обладнання. Його вдарило струмом і на крик прибігли товариші. Вони витягнули його із приміщення, каже Микола Подлецький, покликали на допомогу батьків і викликали швидку. Хлопці розказали поліцейським, що приміщення електростанції було відчинене. За словами головного інженера «Тернопільобленерго» Степана Бартківа, двері до трансформаторної будки були зачинені. Поліцейські відкрили кримінальну справу за статтею 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки», повідомив Микола Подлецький. Також поліцейські направили запит до «Тернопільобленерго», щоб провести перевірку підприємств, які відповідальні за належне утримання приміщень з підвищеною небезпекою. Цьогоріч це другий випадок на Тернопільщині, коли дитина травмувалася в електрощитовій. 25 березня цього року у Чорткові від ураження струму в приміщенні електрощитової загинув 14-річний хлопець. Він разом із 5 товаришами грав у хованки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, щодо смерті хлопця поліція відкрила кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Нещасний випадок. Ця справа була закрита, як розповів Сергій Крета. Під час слідства виявили, що чортківським ремом були дотримані правила безпеки та експлуатації електрощитової. Хлопець вліз туди через вентиляцію. Сьогодні та завтра 6 піротехніків знешкодять 188 артилерійських снарядів і 37 підривників у кар'єрі поблизу села Надрічне Теребовлянського району. 102 снаряди часів Другої світової війни відкопали вчора піротехніки у полі поблизу цього місця, розповів сьогодні оперативний черговий обласного управління цивільного захисту населення Богдан Гуменяк. У цьому селі снаряди відкопували протягом тижня на території 2 гектари. Всього там виявили 229 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової. Це найбільша кількість знайдених вибухонебезпечних предметів в одному місці на Тернопільщині цього року. Начальник сектору гуманітарного розмінування та піротехнічних робіт пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький розповідає, радіус вибуху цих снарядів 600 метрів. Роботи щодо пошуку, транспортування та знешкодження даних вибухонебезпечних предметів тривають і на даний час. По цій події була відкрита і класифікована надзвичайна ситуація техногенного характеру об'єктового рівня. На даний момент знешкоджено 4 артилерійських снаряди. Сьогодні роботи по знешкодженню тривають, вони будуть тривати сьогодні і завтра. Як я вже перед цим зазначав, плануємо знешкодити 188 артилерійських снарядів і 37 підривачів до них. Ми їх знешкоджуємо в спеціально відведених кар'єрах, знешкоджуємо методом таким, щоб внесло саму меншу загрозу для довкілля, відповідно і обов'язково для життя та здоров'я. Дані боєприпаси несли значну небезпеку, тому що якщо по всіх нормативних документах сталася ініціація та вибух їх на ґрунті відкритому, радіус розльоту уламків, шматків металу міг би становити до 600 метрів. Якщо враховувати, що всі дані боєприпаси не пройшли канал ствола і є невзведеними, можливо, що там за часів війни або стояв якийсь склад, тобто польовий розхідний склад, де зберігалися дані боєприпаси, або були позиції артилеристів, які виконували якісь свої завдання. За словами Олександра Дворецького, на сьогодні в області є ще один такий випадок поблизу села Вілія Шумського району. Там 16 вересня 2018 року піротехніки виявили і знешкодили близько 800 артснарядів часів Другої світової війни на території 4 гектари.
У Тернополі презентували добровольчий волонтерський загін. Це спільний проект громадських діячів Тернополя і благодійного фонду «Справедливість, відповідальність, порядок». Про це повідомив голова цього фонду Дмитро Гайдуцький. За його словами, на сьогодні до загону увійшли 20 волонтерів. Вони допомагатимуть потребуючим, зокрема, 26 жовтня у Тернопільській школі номер 2 плестимуть маскувальні сітки для військовослужбовців. Плетіння сіток для мене – це вже якби така давнішня практика, і вона зараз як не як актуальна, тому що йде зима, треба змінювати сітки зелені на білі. І ми вирішили для початку спробувати себе в цьому напрямку. Будемо просити всіх небайдужих тернополян, зараз ми будемо пробувати початкувати це все силами наших волонтерів з благодійного фонду. Якщо будуть люди відгукувати, звичайно, будемо направляти, казати, в якій годині можна відвідувати. Це буде в неробочий час, не шкільний, для того, щоб не заважати дітям вчитися. Але може кожен допомогти, може кожен прийти, хто не має досвіду, може навчитися. Благодійний фонд «Справедливість, відповідальність, порядок» створили у серпні 2019 року, повідомив Дмитро Гайдуцький. Також сьогодні в Тернополі презентуватимуть соціальний проєкт «Ти зможеш». Це серія мотиваційних відеороликів, історії про шістьох людей, які досягли успіху, повідомила співзасновниця громадської організації «Персоналіті» Ірина Тимків. Захід розпочнеться о 17:30 в Українському домі «Перемога». Проект мотиваційний, проект про дуже різних людей з різними історіями, але всіх їх об'єднує одне. Був момент, коли у цих людей спробували розтоптати їхню мрію, спробували різні проблеми з здоров'ям або проблеми особистого життя, десь похитнути їхню віру в себе. І це ті люди, які змогли акумулювати всі свої зусилля і досягти своїх цілей. Зараз це успішні бізнесмени, люди, які реалізували себе у творчості. Це і відома художниця Оксана Танасів, і співзасновник продюсерського центру у Києві. Це люди, які всупереч певним проблемам із здоров'ям зараз працюють із дітками і досить позитивно теж працюють на благо нашого міста. Громадська організація «Персоналіті» створена 3 травня цього року. Її мета – розповісти про людей різного віку і соціального статусу, які досягли успіху, каже Ірина Тимків. Такі новини на цю мить. Більше дивіться у наступному інформаційному випуску о 17 годині. До цього більше про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із Суспільним.